Усім привіт! Друзі, ми так раді вас бачити! Уже проминув перший місяць 2024 року. Це було швидко, але насичено. Тому сьогодні ми розповімо, що відбулося в житті нашої церкви за січень. Рік почався причудово, бо вже на початку місяця пройшло свято Водохреща, і до членів нашої церкви приєдналася 71 людина. Вітаємо вас вдома! Це є зміна в твоєму житті в кращу сторону, яка буде з тобою все життя і тільки наповняти любов'ю і добротою. Буду називатися Божим дитям, я буду під Його благодаттю, під Його миром. Ми обіцяємо що Богу, що не будемо грішити, і Він буде у нас на першому місці. Я хочу побажати кожній людині, яка хреститься, після цієї події стати на шлях служіння Господу і служити Йому до кінця своїх днів. Також 1 січня об'єднання церков спасіння передало головування у Раді євангельських протестантських церков України. Дякуємо Богу за досвід та можливість служити разом. Минулого місяця пройшов зимовий підлітковий табір «Імпульс Вікенд» на території МОЦ «Фавор». Це був чудовий час фізичного і душевного відпочинку та духовного оновлення. У програмі були служіння покаяння та хрещення Святим Духом, тематичні вечірки, ігри та багато спілкування. Табір відвідало 110 підлітків та служителів. Дякуємо Богу за цей виїзд! Минулого року ми розповідали про служіння дитячого та підліткового регіонів. Сьогодні ж поговоримо про молодіжне. 9 місяців поспіль регіон служить тим, хто має особливу потребу в Господі. Команда відвідала кілька дитячих будинків у різних містах, будинок для літніх людей та Отчий дім. Кожен візит супроводжували молитви, ігри, матеріальна допомога та подарунки. Команда проводить євангелізаційний проєкт «Площа» та регулярно організовує служіння для дівчат «Місце сили». Зустрічі відбуваються у різних форматах для відпочинку, спілкування та самореалізації. Це комфортний спосіб познайомити невіруючих друзів з Богом через прості та цікаві заходи. У 2023 році відкрито третій потік недільних служінь у молодіжному форматі. Також молодь служить потребам військових, організовуючи збори на амуніцію для ЗСУ. Для мене добрі справи в молодіжному служінні – це прояв любові до людей, прояв Божої любові. Багато людей сьогодні можуть сказати, що молодь вже не та. Але повірте, я бачив, що відбувається в дитячих будинках, що відбувається в будинках для літніх людей. І це молодь, яка сьогодні готова робити багато заради того, щоб явити любов цьому світу. У січні ми послужили 372 членам церкви продуктовими наборами. 60 осіб отримали речову допомогу, а 180 – нове взуття. 15 членів церкви з обмеженими можливостями отримали памперси та засоби гігієни. Видано матеріальної допомоги на лікування та нужденним членам церкви в розмірі 138 тисяч гривень. Зібрали та виділили з бюджету церкви 534 тисячі 460 гривень на відновлення майна членів церкви, що постраждали від обстрілів. У Вишнівську лікарню завезли 80 кілограм крупи, а для вагітних нашого міста передали 500 упаковок вітамінного комплексу. Також на євангелізаційному служінні помісної церкви запрошеним гостям роздали 400 пайків. У село Яцьки передали 500 кілограм одягу для місцевих мешканців. Завдяки спонсорам направили 120 буржуйок на Сумщину та 270 на південь України. Воїни ЗСУ отримали термобілизну, шкарпетки, аптечки, вітаміни та тисячу кілограмів продуктів. Також передали захисникам 220 подарунків від учнів шкіл Вишневого. Привезли з Європи 4 спецліжка для встановлення в медичні автомобілі, щоб швидко доставляти поранених в реанімацію. Завдяки нашим спонсорам 8 підрозділам ЗСУ направили різну допомогу – 140 буржуйок, 15 газових обігрівачів, тонну питної води, їжу та багато іншого. Госпітальєрам передали 140 матраців, 400 кілограм їжі та медичні засоби. У новостворений шпиталь передали спецліжко з електроприводом та стоматологічне обладнання. Також ми активно допомагаємо нужденним на територіях, прилеглих до лінії фронту. За січень Церква Спасіння роздала близько 8 тонн продуктів, одягу та засобів гігієни. Особливу подяку висловлюємо спонсорам. Це наші друзі з Фінляндії та фонди «Convoy of Hope», «Wisdom with Ukraine» та «Зерно майбутнього». Ще трошки про служіння військовим.
За місяць ми відвідали понад 30 підрозділів, де послужили командирам батальйону, офіцерам та солдатам. Об'їхали всю лінію фронту, здійснивши більш ніж 20 служінь та 10 заповідей причастя. Доброго дня! Хочу поділитися з вами такою історією. Був нещодавно в місті Вишневе, проходив повз церкву Спасіння і знав, що там є їдальня. От, хотілося їсти, зайшов в їдальню і там познайомився з Юрою Капеланом. Ми розговорили з ним, він пропонував різну допомогу. Я запитав у нього за взуття, зимове взуття, бо потребував в мене великий розмір, я ніде не можу знайти на себе взуття. Він мене підтримав і подарував мені такі зимові ботинки. От. Насправді мені пощастило, тому що розмір я на себе дуже важко мені знайти, великий розмір. Я дуже вдячний Юрію, дуже вдячний церкві за підтримку. Зроблю з своєї зарплати донат, пожертву на церкву, тому що хочу теж підтримати вас. Ви робите дуже добрі діла. Разом до перемоги. Дякую. І це все стало можливим завдяки вам. Ми дякуємо кожній людині, фонду та організації, яка підтримує бійців та цивільних у цей час. Переможемо разом! Ну що ж, таким видався січень у церкві Спасіння. Починаючи цей рік добрими справами, ми не плануємо зупинятись. Друзі, дякуємо, що робите добрі справи можливими та помітними. Дякуємо за десятини, служіння, підтримку, молитву та вашу радість. Любимо вас і побачимось вже за місяць. Божих благословінь!